What is happiness for you? Знімаємо далі. От будеш гнати на мене. Пользователі, от напишуть, хто тут прав, хто винуват. Хто тут, блядь, кричить, хто тут, блядь, не прав. Ну, от я вам дав GoPro. Ну. Так, давай доробимо тут два, то є тут цей слово. Все, а там же більше і так. Ух, тут татки. А запах? Ну реально запах в нього. Він такий, як сам би їв. Ні, без посторонніх, без всяких там плесеней і всього остального. Він такий, типу, от вообще дозрівший. Слухай, ми пальцем в небо подем, ні? Так, все к лицу. І з нами Бог. І ще давай от два бока і тут. Та вони колупаються, а ти там. Хулі. Він мені просто подобається, він такий просто ідеальний, він такий підсушений. Дивись, диви, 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 диви. Давай новини це. А ці далі, що там має бути? А? Далі може бути на верхній полці. На верхній полці великий блок не вміщається. Там треба буде розові робити чуть поменше. Друга.
що вона обробляється на вані. Напиши каву. Каву. Не по вигляду, що не видно, що каву. Что делать? А вот история. Мы сделаем вот так вот. Делаем вот так вот. О. Так, это уже надо. Там треба пару ящиків. Тут нема ніякого ящика. О, є. Подожди, ну не треба пару ящиків. Ну, стройка. А ти можеш тут якусь бляху-муху? Бляху-муху? Бляху-муху. Можу. О, ми зараз отак от зробимо. Бач, вони падають. Ага, так. А взагалі... Понта. Хлопчик. А ці короткі. От наш хлопчик. Хай собі... Потім побачимо, хай вони собі колонізують, а там буде видно. Куди їх? Thank you.
Там ще за перфорації не забудь по всіх боках. Угу. Тобто ця королівська, вона зараз просто в мішку. Вона без дирок вона згорить. Мікро? Мікро. Зверху що там, да? Ці от зверху цій халабутку. Така от вона вийшла у нас королівська вішенка. Ну, грибочика сам дуже класний. А тут що? Що ти чиняєш? Сонь, посонь. Це щось нове. Потребителя збиваєш толку. Ну я от не можу зрозуміти, чи ти скотч економиш, чи що ти хочеш там добити? Ну, стяжку. Твою роботу і свою економлю. Я понял. Балдею. Я понял. Дело не в грибах, да? Дело не в грибах. Ёпта. О, вот и все. Вот такая эпопея. Тем королевская вешенка. Мицелия есть еще много. Множество. Большое количество. На этом будет достаточно. Сейчас нужно собрать. Собрать грибочки. Можно собирать.